Робить третю бустерну дозу викладачка університету Світлана Клименко. Перед уколом жінці вимірюють температуру та звіряють дані попередніх двох щеплень. Все прекрасно, 36,7. Бачу, ви прийшли сьогодні на третю дозу. Так. Попередні дві ви зробили. Так. З другої дози вашої пройшло півроку. Вік ваш дозволяє 60+, зробити сьогодні третю дозу. Відслідкувала в новинах, що прийнято рішення вже міністерством і до дівчаток. Через 2 місяці мені такий поважний вік 70. Я не хочу нашу систему нагружати своєю хворобою. У мене студенти, маю берегтися. Перша ще трошечки щось марудило, але на без ліків обійшлось. Друга спокійно, сподіваюся, що і третя так. Бустерну дозу люди віком від 60 років можуть отримати через 6 місяців після другої, незалежно від того, якою вакциною вони щепилися. Якщо була Модерна, то можна бустер робити Pfizer. Якщо був Pfizer, то можна також робити Модерною або Pfizer. Якщо був Pfizer, якщо була AstraZeneca, то можна Модерна і Pfizer. Якщо була попередні дві CoronaVac, то можна також Pfizer робити. Щодо побічних реакцій, може підвищитись температура тіла та боліти рука в місці ін'єкції. Вони знаходяться в нас після вакцинації в кабінеті. Після очікування 30 хвилин, то симптомів немає ніяких, слава Богу. Все переносить добре, ніяких гострих реакцій не засвідчувалося. А може так підніматися температура та боліти місце ін'єкції. Станом на 6 січня в Центрі вакцинації проти COVID-19 на базі 3-го міського пологового будинку бустерну дозу отримали 6 миколаївців. Всього за добу в Миколаївській області третю дозу зробили 738 людини. Для отримання бустерної дози можна записатися на щеплення у будь-який пункт чи центр вакцинації від COVID-19. З собою потрібно мати документ, що засвідчує особу. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.